Кожного десятиліття протягом ХХ століття мода змінювалась, каже завідуюча відділом історії краю Запорізького обласного краєзнавчого музею Зоя Папандополо. Це крило у нас присвячене початку ХХ століття. Кожне десятиліття вона змінювалась. В епоху першого десятиліття ХХ століття жінки мали бути вишуканими. Для того, аби бути вишуканими, під низ одягали корсети. Як виявилось, корсети, в принципі, не годяться для жіночої фігури, тому що вони здавлюють ребра. Жінки іноді не притомніли, коли їх сильно затягували. І потім у ХХ столітті з'являються модельєри, у 20-х роках, коли скасовують ці корсети, і тоді весь одяг мав плавні обриси. Довгі сукні з туніками, потім мода поступово змінюється у зв'язку з тим, як змінюється суспільство. На нашій виставці ви можете побачити солом'яні капелюшки із вуалями, є рукавички, парасольки того часу, є у нас різні сумочки, є і портмоне, є клатчі. Потім настає період часу, коли розвивається фабричне виробництво. З'являється багато фабричного одягу. У нас в Запоріжжі в області були свої фабрики. У нас є декілька суконь, на яких навіть є етикетки. Були гарні взуттєві фабрики в Гуляйполі, Запоріжжі. У 50-х роках Париж поступився Лондону. Якщо у Парижі все це має бути елегантно, гарно і цю моду всі наслідували, то раптом починається молодіжна мода. І вона зародилась саме в Лондоні. Вузькі брюки, їх називали стиляги, приталені піджаки. Можна сказати, що сьогодні ми представляємо от як живий доказ того, як люди раніше одягалися, будь-то якась світська от, або мода, або домашня мода. Тут можна побачити пеньюари і, як сказати, сукні різні, сукні, чоловічі костюми. Ось на мені, наприклад, сукня, але в той час було важко зрозуміти, чи це сукня, чи це пеньюар. Ну, я представляю традиційний фрачний костюм для джентльменів кінця 19-го століття. Деяким відвідувачам виставка сподобалась. Кажуть, таким чином можна відчути дух епохи. Ну, найцікавіше – це не самі експонати, а слідкувати, як змінювалася епоха моди. Тобто, як змінювалися чоловічі, ті ж самі костюми, з чим це було пов'язано, який вплив мали. От, наприклад, там є чудові малюнки, як нашої вітчизняної, так і західної моди. Тобто, також прослідковується вплив західної моди, а також внутрішні впливи вже на моду всередині країни. Я вважаю, що такі виставки потрібні. Я взагалі, не дивлячись на свій вік, мені подобається. Я люблю журнали, дивитись передачі про моду. І тому, коли почула про цю виставку, моя донька дізналася з інтернету. Ми одразу вирішили піти саме на відкриття. А чому, в принципі, подобається ця епоха? Тому що я народилася в 50-х роках, і деякі речі мені близькі. Тому мені цікаво. Я ще мало побачила, але те, що побачила, мені сподобалося. Триватиме виставка протягом 2 місяців. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.